Людмила – переселенка з Гуляйполя. Каже, разом із іншими евакуйованими жителями міста не може отримати у Запоріжжі гуманітарну допомогу. За її словами, звертались по продуктові набори до фахівців у просторі єдності, який 21 липня відкрили для переселенців з Пологівського району. Кажу, поможіть, будь ласка, що-небудь. Він мені сказав, що ви не окуповані. Їдьте, будь ласка, в Гуляйполе і получайте там гуманітарну допомогу. Вчора вечором у нас там убили жінку, яка осталася там жити, яка там отримує гуманітарну допомогу. Вона вийшла, а її все обстріляли. Ви гуманітарну допомогу не надаємо, як не надаємо, а пологи. А вони окупують території, кажуть. Угу. Я кажу, а Токмачка мала, да. А Преображенка, а Оріхів. А їм дають цю допомогу? Їм дають, по крайній мірі реєструють і дають якісь талончики. Я їм сказала. Я хочу, ну як, гуманітарну, я з Гуляйполя, гуманітарну допомогу я хочу отримати. Ми не даємо матеріальну гуманітарну допомогу. От до врача можете обратитися. Оце так, де ви живете? Я кажу, в Запоріжжі. В інформаційному хабі для переселенців з Пологівського району «Простір єдності», який працює у Палаці культури «Орбіта», що у Вознесенському районі Запоріжжя, підтвердили – допомогу не дають. Чому жителі громади вирішили, що тут в інформаційно-консультативному просторі надається гуманітарна допомога, вирішили, що вона є, а чи ми здійснюємо реєстрацію, я пояснити не можу. Гуляйпільська міська територіальна громада з 24 лютого, да, і на сьогоднішній момент, коли почалися бойові дії на території громади, гуманітарну допомогу в місті Запоріжжі не видавало, не видає і найближчим часом не планує видавати. В тому числі не здійснювалася реєстрація місцевих жителів громади, які змушені були евакуюватися до міста Запоріжжя. Максим Таран каже, всім відвідувачам простору єдності надають інформацію, де у Запоріжжі можна отримати гуманітарну допомогу. Ми не роздаємо такі пам'ятки. Окрім того, інформація щодо можливості і місць отримання гуманітарної допомоги знаходиться на інформаційних стендах. За словами Максима Тарана, гуманітарні центри, вказані у пам'ятках, працюють. На сьогодні опрацьовується сам механізм і, можливо, в подальшому, да, дійсно буде продумана логістика, буде створений такий центр, чи він буде на базі безпосередньо нашого простору, чи десь, можливо, в іншому місті. Це все буде доведено до відома наших громадян. Зараз у центрі Пологівського району формують єдину інформаційну базу людей, які евакуювалися до Запоріжжя та потребують допомоги. Вирішити питання із забезпеченням гуманітарної допомоги обіцяють до кінця серпня, додав Максим Таран. Валентин Пересипкін, Юлія Синнік, Геннадій Корчененков, Олег Страгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.